Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Не відчуваючи втоми, працюють волонтери за покликом душі і бажанням розділити страждання. Сьогодні до нашої студії ми запросили гостей, які увесь час думають про інших. Отож, зустрічайте, це чудове подружжя, це люди, які з самого початку разом. Юлія Любива, співзасновниця благодійного фонду «Сила тяжіння», волонтерка. І Олексій Калитюк, співзасновник благодійного фонду «Сила тяжіння», волонтер. Отож, ми переживаємо, особливо наше місто, зараз дуже складні часи. І справді після такої трагедії важко щось говорити і розділяти те, що люди пережили, особливо ті, яким справді влучило, так, і влучило так нас, що на все життя. Отож, я хотіла вас запитати з приводу взагалі цієї ситуації, з приводу інших, як в мужності вистачає розділяти з людьми те горе, те нещастя, яке спіткало їх? От давайте з вас почнемо, Юлія. Всім доброго дня. Я рада бути тут і розділяти те горе, дійсно, яке відбулося і в країні, і в нашому місті. А єдине, що можемо сказати, люди згуртувалися так, як не було ніколи до цього. До вас на ефір ми приїхали одразу з лікарні Мечникова, куди ми завезли ліки. До цього були і в лікарнях швидкої допомоги, і в дитячій лікарні на Космічці. Людей дуже багато, дійсно, за покликом серця. Нікого навіть не просять. І людей стільки, що ту допомогу, як то кажуть, вже нікуди приймати. Тому на даний момент працюємо з ліками, з грошовими переказами, з допомогою конкретній родині, тобто адресна допомога. Привчайтесь, будь ласка, чаєм. Будемо далі продовжувати спілкування наше. Адже ви дуже багато приділяєте уваги дітям. І ось таке дитяче спілкування, воно, мабуть, з самого початку, тому що вам хотілося завжди зробити для дітей свято, подаруночки, ось є конкурси, там і дуже багато різних заходів, які вам вдалося вже зробити. Отож, з приводу дітей, ну, чомусь до вас, мабуть, це запитання. Логічно. Дивіться, ми не тільки любимо допомагати дітям, ми їх ще активно залучаємо. Мова йде про нашого сина, якому 6 років, і він один із найактивніших волонтерів нашого благодійного фонду. Він ділиться іграшками, він ділиться одягом, він допомагає нам завантажувати якісь адресні допомоги. Так, звичайно, більше всього шкода від цієї війни дітей. В них вкрали дитинство, в них забрали найкращі роки, в них забрали любов і тепло, роз'єднали сім'ї, роз'єднали батьків. Батьки змушені були, чоловіки, йти на фронт, дружини виїжджати за кордон або переїжджати, залишати свої домівки. І тому дітям на порядок важче це все переносити. Вони не розуміють оцих правил гри, за якими живуть дорослі. І ми чомусь, коли створювали, власне кажучи, фонд, орієнтувалися в першу чергу на потребу дітей і захистити те, що ми ще можемо захистити. Я би хотіла, мабуть, трошки доповнити, розказати просто як приклад про один із наших заходів, який ми провели перед Новим роком. Називався він «Козацькі розваги для дітей, що постраждали від війни». Дуже крутий захід вийшов. І туди ми запросили дуже багато діток з Маріуполя, з Луганської, Донецької, Харківської області, з Херсонської області. Ми були впевнені, що все вийде, що вдасться діточок залучити до якогось свята, просто щоб вони забули на мить про війну. Але знаєте, що найкрутіше, я б сказала, після цього заходу до мене підійшла одна матуся трьох дітей з Маріуполя. І вона сказала от таку річ. Вона каже, що дітки дуже постраждали під час евакуації, двоє дітей навіть перестали розмовляти. Так от, під час нашого заходу, у цього «Козацькі розваги», один із конкурсів був із залученням тварин. Тобто це були переодягнені в козачків і в україночок якісь собаки, песики, кішечки, голуби. І от діти, побачивши цих тваринок, вони почали розмовляти. Ну, тобто, це чудово. Навіть... Це, подивіться, як правильно, в правильному напрямку йдеться робота. І діти починають зараз повертатися до нормального життя. Це не може не радувати. Це взагалі, мабуть, те найважливіше, до чого ми всі прагнемо. Щоб діти, щоб дорослі, щоб ті люди, які дуже постраждали і мають величезні травми, щоб вони трохи їх загоїли. Ми розуміємо, що це не швидко. Що пройде якийсь час, але його можна прискорювати.
працювати. Так? І таким чином, ось як ви це робите, такими заходами це можна робити. З приводу взагалі тієї діяльності, от, за яку ви взялись, от, ну, чи не забагато на ваші плечі? І як ви витримуєте? Це важке питання насправді, тому що ну, не помічати цього неможливо. Тобто воно, звичайно, як відображається на житті нас, як людей, на житті нашої родини. Це гіпервтома, гіперактивність якась. Неможливо бути одночасно в декількох місцях. І, звичайно, є ті люди, яким ми змушені відмовляти, тому що не ми можемо покрити всіх. От. Про це, звичайно, попереджаємо. Як боремося? Напевно, саме основне – це наша внутрішня підтримка. Ми маємо один одного, ми підтримуємо одного. Я кажу, Юлі, ми разом, ми тут, ми об'єднані. Це вже немало. От. І цього достатньо для того, щоб рухатися далі. Звичайно, позитивні відгуки людей, які отримують допомогу від нашого фонду, це також дуже надає сил, коли ти бачиш, за що ти, для чого ти це робиш, коли люди дякують, і ти розумієш, що це подяка від щирого серця, це неймовірні відчуття, звичайно. Тобто ми будемо працювати, будемо трудитись в цьому ж напрямку і обов'язково будемо робити ще більше, ніж ми робимо. Ми зараз бачимо світлини з тієї вашої діяльності. Ну, вона величезна, дуже багато різних фото ви нам надавали. Там є і видно, що є допомога, так, це адресна якась, може, тут видно, так, а є ще і фото там, де видно заходи різні, дитячі, і ті справи, які ви робили, це так, я розумію, що ще не все, так, з тієї діяльності, далі але буде. Те, що ми можемо показати, звичайно ж. І ви також співпрацюєте, мабуть, з волонтерами, які допомагають і військовим, так, я розумію, чи ви самі теж? Ми можете? Самі теж, тобто у нас, навіть коли ми створювали, легалізовували наші діяльності як благодійний фонд, ми прийняли рішення, що будемо виконувати два напрямки діяльності, тобто це допомога дітям, родинам, які постраждали від війни, і допомога військовим. Тобто, кожного дня зранку ми та наші дівчатки-волонтери, дуже крута в нас команда, приходимо на роботу і допомагаємо людям. Тобто, це адресна допомога, це організація заходів. А, наприклад, допомога військовим – це щотижнева допомога. Тобто, ми відкриваємо збори на якісь дуже потрібні речі, ну, такі, як що останні ми закуповували? Генератори. Генератори, надпотужні комп'ютери для аеророзвідки. Розвідки, дрони, звичайно, дрони, бо без дронів нікуди зараз, тепловізори, яких ми вже викупили дуже багато, одяг для військових. І Олексій вже розповів, що відгуки позитивні надають нам сил, надають нам крил, а коли приїздять військові, кожного тижня у нас така зустріч або з підрозділами ТРО, або з підрозділами ЗСУ, якими ми опікуємося. І хлопці, відповідно, розповідають, як там все відбувається. І, чесно кажучи, після такого спілкування розумієш, що робиш, мабуть, навіть замало. Хоча просто не вистачає цих 24 годин в добі. Бо хлопці там просто ну, в адських умовах і зрозуміло, що вони боронять нашу державу. А що зараз потрібно? Бо багато людей запитують. Вже багато хто передає там і теплі речі, і в'яжуть, і шиють, і там ну, просто величезну кількість їжу, і багато чого передають. Але все ж є, мабуть, такі важливі потреби, без яких не можна обійтися. Там, от що на сьогодні, що дуже треба? На сьогодні, скажімо так, от дивіться, коли почалася війна, потреба була у всьому. Одягти, обути, взути, вірніше, нагодувати таке питання навіть не стояло. А зараз це все, що ми можемо надати, наприклад, генератори ті самі. Дуже важливо. Я знаю, що наші колеги, інші волонтери розбираються зараз зі створенням пічок, правильно? За допомогою яких наші військові в бліндажах можуть зігрітися. Це дуже важливо. І завжди потрібна певна техніка. Ноутбуки, планшети, комп'ютери потужні, тому що це аеророзвідка, це інші підрозділи, які використовують, наприклад, карти. Дрони завжди були потрібні для того, щоб здійснювати, знову ж таки, певну діяльність. Ну, насправді, так, ось ми зараз бачимо ті світлини, де є така робота з військовими, дуже активна. Справді,
багато чого потрібно, і ми знаємо, що коли вже воно використане, або, наприклад, сталося так, що ну накрило так їх, то звичайно ж ніхто вже нічого не поновить. І розхідний треба матеріал, це розуміти, що те, що ви зібрали, може через деякий час знову треба через буде збирати. Буквально. Через день, через день воно може вже втратити свою актуальність. Напевно, найбільш шкода це коли от люди приганяють автомобілі, от там, особливо там автомобілі медичної допомоги. І я неодноразово бачив світлини. Вчора лише отримали, сьогодні її вже немає, цього автомобіля. На жаль, це ті витратні матеріали, які забирає війна, і їх потрібно постійно поновлювати. Тобто не ставити крапку, коли ви досягнули якоїсь мети, а наоборот ставити нову планку і йти до її досягнення. Ну так загальними зусиллями, тому що справді війна, ми всі повинні розуміти, війна забирає усе, забирає найголовніше це житті. І якщо вже зібратися і з думками подумати, так що от зараз треба, то ні в якому разі не потрібно зупинятися. Розуміти, що до перемоги є ще час, той час, який треба вкласти, так, і вкласти усі зусилля для того, щоб і активні були дії військових, і так само був активний тил. А без тилу військові дуже будуть слабими. Тут ми всі це розуміємо. Я завжди наводжу один приклад. Кажу, уявіть на хвилинку, що ви на передовій. Ви би хотіли, щоб була людина в тилу, які ви можете довіряти, яка дістане для вас ну майже зірку з неба. От ми для багатьох військових намагаємося бути цими людьми, розумієте? Тому що в кожного з нас є родичі, знайомі, близькі люди, які знаходяться там, і їм потрібна наша допомога. Добре слово, подзвонити, запитати, як справи, що потрібно, це вже немало. Швиденько організувати великий збір, бо це дуже важливо. Юля, це вже знаєш, що робиться зразу, так? В який термін ви вкладаєтеся, тому що я от бачила ті ваші пости, ну, тобто я так розумію, що люди дуже швидко реагують, і тут чим швидше, тим краще, так, мабуть. Ви розумієте, у нас є певна база, до кого ми можемо звернутися. Це також наша робота щоденна. От приходимо на роботу і починаємо робити з цією, працювати з цією базою. Це і друзі, і представники державних органів, і міжнародна спільнота. Тобто ми навіть співпрацюємо, наприклад, от останній раз нам допомагав музей футболу з Дортмунду. Тобто це Німеччина. І я от кажу, у мене мурахи навіть по тілу, наскільки дуже високий відклик, да, якщо так можна сказати. Люди дійсно чують. А знаючи нас, знаючи, що ми з третього дня, з моменту початку війни, то дійсно часу потрібно мало, вже мало. Якщо ми організовуємо якийсь збір, то протягом тижня ми дійсно можемо щось таке заповітне, бажане організувати для військових дуже швидко. Ми, звичайно, не фонд Сергія Притул, але може своїх можливостей, звичайно. Ми такий невеличкий філіал, але який працює стабільно, а стабільність в наші часи дуже важлива. Це дуже важливо, так. І якщо чим більше таких буде фондів, тим швидше ми зможемо прискорити ту бажану перемогу. Так, це тут зараз ну не обговорюється навіть, і повинні всі розуміти, що працюючи разом, ми тільки так зможемо здолати усе, так, усі ті перепони, ті жахи, які зараз випали на нашу долю. А я ще хотіла вас запитати з приводу такого, знаєте, особистого, можливо, питання. Адже маленька дитина у вас на руках, і як? Ось ви не поїхали в іншу країну, ви залишились тут, волонтерством займаєтесь. Тобто ви таку дуже активну позицію для себе обрали, але ж ми розуміємо, що ніхто нікого б не засуджував, аби вам довелося поїхати, наприклад, за кордон і там рятувати дитину. Ну, як ви взагалі поставилися з самого початку до цього питання? Навіть питання таке не стояло. У мене дружина просто, вона як дружина декабриста сказала, я без тебе нікуди не поїду. Це по-перше. По-друге, я такий же боєць, як і чоловік, як і ті люди, які пішли на передову. Але в мене мій особистий фронт. І я його обличчя. Кожного дня я буду працювати, доки ми не досягнемо перемоги. Ну, ваш синок також, мабуть, виросте вже тут теж таким самим, ну, як ви. Ще той. Ну що ж, наостанок хочеться почути від вас побажання для українців, бо ви дуже світлі, щирі люди. І я знаю, що ви точно знаєте, що треба зараз сказати. Будь ласка, Юля, з вас почнемо. Ну, я хочу сказати, що війна не закінчилася. На жаль, вона триває. Тому я хочу сказати і звернутися
до кожного з нас. Допомагайте, донатьте, не можете донатити, щось робіть, можливо, репости, можливо, слова підтримки. І так щоденно, щоденно, як на роботу. І тільки тоді буде дійсно якийсь результат. Будь ласка, Олексій. Я хочу дійсно от звернутися до всіх українців, сказати, що зараз великий важливий момент. Ми народжуємо, виковуємо свою націю. Об'єднуйтесь, допомагайте один одного, чуйте один одного. Ми всі єдина нація. Не спішіть зі словами критики. Це буває досить часто недоречно і образливо для тих людей, які дійсно щось роблять. Подумайте і будьте з Україною. Все буде Україна. Я вам дуже дякую. Дякую, що ви все це робите для нас усіх, що ви об'єдналися, ну, в першу чергу, це об'єдналися родиною. І ось така родинна справа, вона дає результати. Спочатку в родині, а потім розширили свою діяльність, і вже зараз за такими величезними межами України навіть ви працюєте. Тому бажаю сили, наснаги. Дякую. І, звичайно ж, хочеться побачити вас найближчим часом, щоб це вже була переможна наша Україна в нашому ефірі. Дай Бог. Все навзаєм. Дуже дякуємо, що ми що тут. Запросили. Да, що запросили. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.